перш за все хочу подякувати Збройним силам України, силам ППО, силам територіальної оборони за спокійно проведені новорічні свята, зокрема в нас в місті. Тому дякую хлопцям, які забезпечили мир в нашій Смілі. Всі відсвяткували свята. Дякую енергетикам за стабільну роботу. Всі ми відчули, що в новорічні свята у нас було присутнє цілодобове електропостачання до 3 числа. Зараз переходимо в дію зелених графіків. На ніч знову ж таки не вимикається світло. Я думаю, що стабільно ми перейдемо, поступово перейдемо в нормальну роботу, нормальне функціонування. Щодо об'єктів критичної інфраструктури, зокрема наших комунальних підприємств, всі працюють без змін, послуги з теплопостачання надаються, з водопостачання, водовідведення також традиційно надаються. Деякі були пориви, але комунальники усунули все дуже швидко, тому без змін у нас все відбувається. З приводу вивезення сміття, так дійсно було запитання під прямим ефіром. Сміття вивозиться по графіку, стабільно, без збоїв. Була піднята плата за вивезення побутових відходів, в середньому там на 5 гривень. Це пов'язано з тим, що піднялися норми. Звичайно, основне, з чим пов'язано, це зріст паливно-мастильних матеріалів. Всі ми бачимо, що дизель-паливо – це основна складова, яка в вивезенні сміття, воно зросло вдвічі. Тому нетрадиційно, скажімо так, така прийнята міра підняття тарифу на вивезення твердих побутових відходів. Але я думаю, що на сьогоднішній день на 5 гривень – це не така значна сума, але це дасть можливість стабільно підприємству возити тверді побутові відходи і стабільно розвиватися. Щодо запитань, перше – це вулиця Ржевська. Людина звертається прогрейдерувати вулицю Ржевську. Сьогодні, доповідаю, що сьогодні вже поїхав туди грейдер. Сьогодні буде вулиця Ржевська відпрофільована, відгрейдерована, але в зв'язку з такою погодою ми бачимо, що плюс, дощ. На завтра, післязавтра вже передають мінусову погоду. Тому, знову ж таки, ґрунтові вулиці в нас перетворяться, скажімо так, на кратери, але ми будемо, грейдер у нас є, ми будемо постійно їх профілювати і грейдерувати. Диспетчерські служби комунальні, щоб у них були мобільні телефони, бо людям вже незручно на стаціонарі. Ми обов'язково оприлюднимо мобільні телефони. Я запевняю, що і в Сміла Теплокомуненерго, і в Сміла Енергопромтранс, і в КП «Водгело» існують мобільні телефони, тому запитання приймається. Ми обов'язково оприлюднимо ці мобільні телефони диспетчерських служб в засобах масової інформації, в телеграм-каналі. І повідомимо, і всі можуть звертатися за мобільними номерами телефонів до комунальних підприємств. З приводу надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, хотів би розповісти вам, що дійсно ви звертаєтесь, багато, велика кількість у нас внутрішньо переміщених осіб, це близько 7 тисяч. Сьогодні ми видаємо, Червоний Хрест видає благодійну гуманітарну допомогу, тому хто не отримав від Червоного Хреста, може зареєструватися в Google формі, може прийти відповідно у Смілянську міську раду, зареєструватися на місці, але отримує тільки ті, хто не отримував цю гуманітарну допомогу. З приводу нашої гуманітарної допомоги, яку ми отримали від обласної військової адміністрації, від районної військової адміністрації, сьогодні сформовано 510 наборів. Це не тільки продуктові набори, це і засоби гігієни, і інші речі, які ми сьогодні роздамо. На жаль, ми 7 тисяч не можемо забезпечити, тому що у нас в області дуже багато внутрішньо переміщених осіб, але поступово ми будемо видавати цю благодійну допомогу. Дійсно, слушна сьогодні пропозиція з приводу того, щоб об'єднати реєстри громадських організацій, благодійних організацій. Я думаю, ми займемося на цьому тижні, зустрінемося з громадськими організаціями, благодійними організаціями, щоб створити єдину форму, хто отримував, хто не отримував, щоб одні й ті самі, скажімо так, люди ображаються, що одні й ті самі отримують, а хтось не отримає. Тому, я думаю, ми проведемо цю роботу і в подальшому вийдемо на якусь єдину базу внутрішньопереміщених осіб з усіма громадськими організаціями. Я традиційно, знову ж таки, дякую Збройним силам України, дякую смілянам, що постійно, активно долучаються. Дякую волонтерському руху, який сьогодні надпотужний в Смілі. Дякую всім, хто долучається до роботи і допомоги внутрішньопереміщеним особам, Збройним силам України. Терпіння нам, наснаги. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!